що, 10-та година? Коротше, час іде дуже швидко. Хоча, от час іде швидко. Ну, але... Але день побільший. О, я сьогодні встав, коротше. Все встаю швидко. Але поки до роботи доберусь. Поки комп'ютер, поки монтовка. Тому що монтую відео, потім закидаю в Ютуб, потім то. Потім провіряю контакт, ще щось, і коротше все. І виходить, я на 8-му приходжу на роботу. Все. Ну, 8-ма, ну 7-ма максимум. Я не знаю, завтра постараюсь прийти в 6-й годині. Оце би була тема. І 6-ї, як попрацювати до 8-ї, до 9-ї, то би купа грошей заробилася. Вище 400, я думаю.